18 квітня для Владислава стало визначним. Відбулося відкриття його першої персональної виставки. Хлопець малює 2 роки. Власне, художньої освіти немає. Писати картини його навчили книжки про художників 20-го століття. В кімнаті він представив 48 робіт в їх семантичному центрі «Соціум». Владу подобається за ним спостерігати і втілювати різні цікаві історії на полотнах. Однією з таких є триптих «Тваринні інстинкти». Я знаком з дівчиною, яка є тренером дельфінарії. И мне хотелось как-то разделить две эти грани – человека и животного. И написать о том, что есть твое внутреннее «я». Возможно, физическая оболочка человека является лишь каким-то его скрытным, но все, что у него внутри, намного важнее. На триптиху реінкарнація дельфіна в людину зображена як переміщення в часі, що досить символічно. Художник малював його 3 дні, по картині в день. Цього принципу Влад притримувався наче режиму, завдяки чому прожитий день наповнюється сенсом, пояснює художник. Мені здається, що картина є відображенням дня. Можливо, ти не запам'ятаєш, що відбувалося у тебе, коли в суеті ти займаєшся якимись своїми бытовими речами, але коли ти дивишся навіть на свою фотографію в якомусь об'єкті, или с каким-то человеком, ты будешь от этого рад. Вот и я был просто рад из-за того, что я мог видеть, що я щось зробив, я чого-то досяг для себе. Ще однією з митецьких практик стала обітниця мовчання. Протягом 3 тижнів Влад не розмовляв, тільки слухав довкілля. Каже, в цьому шукав натхнення для своїх робіт. Мені здається, що якби багато люди менше говорили і трепались о тих речах, які насущі і вроді як актуальні, на самом деле забивають їм голову стороння інформація, яка їм не потрібна, вони б могли прогресувати і рости во всіх аспектах, які б вони не хотіли затронути. Любое, все, що ти хочеш, не знаю, этого можно достичь. Просто надо немножко подумать какое-то время. Владу подобається грати з площиною, створювати на полотні певний пазл, єдину мозаїку. Звідси і назва виставки. Іронічні сенси зашифровані в геометричність. Така експресивна ігрова форма дуже захопила відвідувачів. Дуже комфортна форма. Мені здається, вона навіть більш привична тепер, хоч якомусь насмотреному зрителю, ніж навіть там абстракціонізм. Мені подобається цвітова гамма, з іншої сторони, щось от ці нотки примітивізму і, в принципі, такі відсилки городської житті, чим-то напоминають щось, напевно, як введення снів. Мені дуже подобається, тому що велика насиченість в цій виставці, багато робіт і взагалі обожаю щось таке новеньке, інтересне. Необычное. Это просто какой-то фурор, потому что здесь никогда не было, во-первых, такого количества картин, во-вторых, такого количества красок, и сам по себе художник рассматривает столько тем, например, политическая, которая сейчас прям дико актуальная в Украине, экономическая, и при общении с ним, ну, очень интересно узнавать, что он сам в это вкладывает, потому что в каждой картине есть символизм. Оцінити глибину полотен можна до 4 травня в кімнаті, яка знаходиться в галереї «Артсвіт». Вхід вільний. Станіслав Пивонос, Олександр Височин. Новини 9 каналу.